До позачергових виборів його повноваження будуть розподілені між секретарем міської ради Костянтином Чернилевським та першим заступником Хмельницького міського голови Олександром Вінніковим. За цей період вдалося багато зробити. Ну, багато, скажімо чесно, і не зроблено. Будемо далі працювати. Тому дякую за підтримку. В свою чергу, на знак подяки за восьмирічну копітку працю на посаді міського голови рішенням більшості депутатів Сергія Мельника нагороджено почесною відзнакою Хмельницької міської ради першого ступеня. Також обранці Хмельницького закликали новообраного депутата Верховної Ради не поривати стосунки із обласним центром, а продовжувати сприяти вирішенню проблем краян у новому статусі. Таких, до прикладу, як добудова Чернилівського водогону, реформа у сфері розподілу бюджетних коштів задля більшої самостійності місцевих громад. Сергій Мельник зазначив, що у парламенті планує займатися саме фінансовими питаннями. Документи подав бюджетний. Окрім цього, на сесії міські обранці ухвалили зміни до бюджету на нинішній рік, виділивши понад 860 гривень для галузі освіти на придбання комп'ютерних комплексів для шкіл обласного центру. А також звернулися до оновленого складу Верховної Ради України із вимогою сприяти вирішенню соціальних питань учасників антитерористичної операції та членів їх сімей.